На Рівненщині чоловік загальмував, аби не збити кота, натомість загинула людина. Адже відбулося зіткнення мікроавтобуса із молоковозом. Двоє мешканців Івано-Франківської області їхали автомобілем Volkswagen LT. Придбали у Рівному мотоцикл і поверталися додому. За кермом мікроавтобуса був 32-річний Віталій. Він пояснив, що поблизу села Шепетин Дубенського району на дорогу вибіг кіт. Водій загальмував, аби не наїхати на тварину. І його понесло на зустрічну смугу. Швидкість була не дуже, все в межах розумного, в межах правил. Я думав, трошки приторможу, кіт перебігає, якраз так по ситуації оцінив. Поклав ногу на педаль тормозу, розвернуло, значить, в сторону Рівного мене назад. Я вже майже був на обочині, і мене ще догнав удар ззаді. Мікроавтобус зіткнувся з молоковозом. Останній перекинувся і опинився у куветі. У салоні перебував лише водій, а це 47-річний мешканець Тернопільської області. Після удару чоловік був ще живий, кажуть свідки події. Підбігли до водія, подивилися, що він ще рухався. Почали скликати людей, щоб перевернути машину, бо він був зажатий, щоб його витягнути. Перевернули машину. Вже коли машину перевернули, подивилися, що він вже не дихає. Там якийсь чоловік сказав, що він вже мертвий, і ми вже його звідти не витягали. Діставали вже мертвого водія молоковоза рятувальники. Їм довелося розрізати автомобіль. Кермувальнику та пасажиру «Фольксвагена» пощастило залишитись неушкодженими, бо удар був боковим. За фактом ДТП вже відкрито кримінальне провадження. Водій та свідки автопригоди спілкуються із слідчими. Зі слів самого водія «Фольксвагена», він сказав, що йому дорогу перебігав кіт. Він намагався з'їхати і не задавити цього кота. І виїхав на зустрічну смугу. Наразі з'ясовуються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.